ВМС США вперше успішно випробували лазерну зброю. Кажуть, з нею не зрівняється жодна інша. Лазерний постріл тихий, непомітний, водночас надзвичайно точний. Крім того, у 50 тисяч разів швидкий за міжконтинентальні балістичні ракети. Поки що така зброя здатна вражати літаки та маленькі кораблі. Втім, ВМФ уже розробляє потужніші системи для ураження ракет.